Бульбашкове, бульбашкове місто моє. Тут є хмарочос і метро також є. Його за цілий день ні за що не обійти. Вулиці, провулки, площі, парки, мости. Велика бульбашка. Ей, таксі, таксі! А навколо люди ніби човники снують. Грають, розважаються, купують, продають. Звуки та запахи, я просто в захваті. День і ніч, сусі піч. Сідай, но на велосипед або автобус міський. З'їж солодких крендельків. Фруктовим соком їх запий. Або зійди на вежу, де перед очима повернути.